Медична клініка «Валерія», маючи на сучасний реанімобіль, завжди охоче підтримує громадські ініціативи та надає медичний супровід при проведенні різноманітних соціальних проєктів. З нагоди святкування 28-ї річниці Незалежності України разом із Сергієм Маликом брали участь в організації презентаційної акції «Україна єдина». Медична клініка «Валерія» завжди там, де потрібна допомога. Щороку ми проводимо традиційно роуд-шоу на Хрещатику, саме в День Незалежності. Вітаємо людей, гостей, мешканців столиці зі святом. Ну, робоча назва така вже «Україна єдина». Сьогодні тут приймають участь одні з найдосвідченіших наших автоспортсменів клубних наших, які показують свої досягнення. Трошки позитиву сьогодення. На жаль, ще війна на сході йде. Ми хотіли в такому лайт-режимі показати наші досягнення, дітей показати, які займаються технічним видом спорту, залучати до цієї справи. Ну і трохи позитиву. Я сам автомобіліст, я люблю автоспорт, це круто. А взагалі треба людям десь щось якесь, знаєте, відчуття якогось драйву все-таки не вистачає. Тому такі заклади, я думаю, потрібні. Ну, я думаю, що, в принципі, треба пробувати різні формати, і в тому числі такий. Мені здається, що це варто того. Тим паче, що я, як ви звернули увагу, дійсно з шоломом і маю безпосереднє відношення до цієї акції. Моя дитина – найменший учасник цього дійства та бере участь. Тому для нашої родини це велика гордість представляти, показувати молодих підростаючих спортсменів, які, я впевнена, будуть відстоювати честь України і на світовому рівні в майбутньому.